Поки ти зростаєш, світ спостерігає за тобою. І ці поради вкажуть тобі вірний шлях. По-перше, роби все старанно. Не нехтуй жодною дрібницею, будь досконалим у всьому. Згодом додай і силу любові. І тоді ти побачиш, що любов і довіра надають тобі сили і величі. Пам'ятай, ти повинен творити, щоб збулась мрія кожного. Саме ти маєш стати взірцем якості, вишуканості та комфорту. Більш того, докладай всіх зусиль, щоб все було вчасно і бездоганно. Так, ти зростаєш. Всі, хто має мрію, чекають на тебе. І весь світ йде за тобою. Але ти давно до цього готовий. Тому що знаєш, небокрай чекає на тебе. А довіра надає тобі сили на шляху до мрій. І знову заради інших ти підіймаєшся вгору. Ще сильніший, ще особливіший, ще величніший. Тому що ти поза межами мрій. Атлас Глобал. Світ поза межами мрій.